Світові хіти, перевірені часом. Абба, Куїн, Стіві Вандер, Майкл Джексон. У виконанні найвідомішої скрипальки України Асії Ахат. Всеукраїнський тур All In. Альбом, створений в Америці за участі 16-кратного володаря Греммі, продюсера Умберто Гатіка. Феєричне шоу. 14 березня – Запоріжжя. 15 березня – Харків. 17 березня – Дніпро. 19 березня – Львів. 21 березня – Одеса. 24 березня – Київ. Квитки в касах міста або на контрамарка.ua. Вишуканий партнер – цукерки «Королівський шедевр». Живий звук.